Аркадій Федорович – гіпертонік. До аптеки ходить щомісяця після того, коли отримає пенсію. Дето до 200 гривень обходиться того, щоб підтримувати нормальний тиск. Вже з 1 квітня пенсіонер міг би отримувати свої ліки безкоштовно, але того препарату, який його рятує, немає у списку доступних. Саме їх пацієнти можуть отримати або зовсім без грошей, або заплатити лише частину вартості. Так само, як зараз є субсидії щодо енергетики, так само це є програма, щоб громадяни України не журилися фінансово, що вони не зможуть брати свої ліки, так само, як вони не журяться, що вони не могли огрівати свою квартиру або свою хату. Реімбурсація – саме так називають процес здешевлення ліків для хворих, який зараз намагаються запровадити в Україні. Механізм простий. Хворий, гіпертонік, астматик чи діабетик йде до лікаря, той виписує рецепт і обов'язково ставить червоний штамп із напису «Підлягає відшкодуванню». Провізор, який відпускатиме ліки, повинен запропонувати спочатку найдоступніший препарат, тобто який буде відпускатися безоплатно. Якщо пацієнт має змогу доплатити, пацієнт має цей вибір і він справді може зробити невелику доплату, якщо його це влаштовує, і взяти більш дороговартісний препарат. Отримавши ліки, пацієнт вже ні про що не турбується, бо замість нього гроші аптеці заплатить місцевий бюджет. Але перед цим кожна аптека має спочатку підписати договір з медичними закладами, які видаватимуть рецепти на безкоштовні ліки. По-перше, цей медичний заклад буде безпосередньо знати, куди направляти своїх пацієнтів. По-друге, цей медичний заклад, він відповідно теж має фінансування, якісь кошти. Він повинен знати, наскільки, на яку суму в місяць, наприклад, в квартал, він повинен виписати, може виписати, дозволити собі. Ну, якісь відшкодування відповідно повинні тоді виплачуватися за ці рецепти, тому що вони ж, ми ж їх закупати повинні, оборот грошей все одно повинен йти. Міська комунальна аптека «Віола» лише напередодні увечері почала видавати перші доступні ліки. Але якщо рецепт хворому видали у міській чи обласній лікарні, медикамент без грошей тут він не отримає, бо працює аптека «Віола» поки що лише з центрами первинної медико-санітарної допомоги. Рецепти по програмі мають право виписувати лікарі ПМСД. Можливо, цей механізм запрацює так само і на території, скажімо, обласної лікарні, щоб і люди з районів могли би за місцем до нас звертатися. Мережа «Віола» має 6 аптек у Хмельницькому, у кожній зараз уже приймають рецепти і готові видавати доступні ліки хворим. У решті аптек, які нібито попередньо погодилися брати участь у програмі реімбурсації, а це мережа «Джерела здоров'я», «Доброго дня», «Мега-аптека», або лише готуються підписувати договори з лікарнями, або взагалі про безкоштовні ліки для хворих, нічого не чули. Вікторія Паламар, Юрій Чорний для інформаційного випуску.